Обійми, поцілунки, слова ніжності. Олена проводжає коханого на службу в армію, не хоче відпускати хлопця так надовго. Я її дуже сильно люблю. А ти будеш скучати? І таких закоханих пар в обласному воєнкоматі нині кілька десятків. Строковики області відправляються служити. Спочатку майбутніх солдат чекає двохмісячне навчання. Для військових комісаріатів Закарпатської області на весняний призов визначено завдання по призову на строкову військову службу у кількості 455 чоловік. Сьогодні перша відправка до навчальних центрів Збройних сил України. Сьогодні буде відправлено у складі команд 42 чоловіка. На цій неділі буде відправлено 136. Всі хлопці, які будуть призвані на цій неділі, будуть направлені, як вже наголосив, до навчальних центрів Збройних сил України. По завершенню навчання, в яких це на протязі 2 місяців, отримавши військово-облікові спеціальності, їх буде направлено до військових частин. Відправляють строковиків області в десантно-штурмові, сухопутні війська, також на службу у Повітряні сили України. Офіцери з частин закликали батьків не хвилюватись, адже нині бригади забезпечені всім необхідним. Наприклад, харчування здійснюється за каталогом продуктів. Тобто на вибір 2 перших блюда, 2 других. 2 салати, тобто батьки можуть не переживати, що діти будуть голодні. Казарми також відремонтовані. Останнім часом, наприклад, в нашому центрі проведена велика робота по дообладнанню навчальних класів. Відправили строковиків урочисто, а священники благословили в далеку дорогу. Спаси, Господи, людей Твоє, і благослови наслідя Твоє. Після урочистостей військові попрощалися з рідними. Буде скучно без нього, але трохи радісно, тому що не буде кожен день підколювати чимось. Я пам'ятаю, що це все було наоборот. А що ти придумала? Що скучати? Це швидко полетять ці роки. Роки, 1,5 року, що це небагато. Рушили на загальні збори. Військові наголошують, солдати призиваються на строкову службу, не залучаються в зону проведення бойових дій. Солдати можуть підписати контракт на службу, однак тільки за власним бажанням.